Всім привіт! До вашої уваги лот під номером 252-58, кофти жіночі піжамні, бренду Esmara, є різних форматів. В лоті 20 штук, лот коштує 1370 гривень, матеріал 100% котон, є такого ще формату. Розміра від XS до L, а собівартість однієї одиниці 68 гривень. За деталями звертайтеся до наших менеджерів та на Viber канал. Всім дякую!